15 травня з перевіркою закладів харчування до Кам'янця-Подільського завітав ревізор. Разом із новим ведучим телепроекту Миколою Тищенко команда ревізора здійснила декілька перевірок в Кам'янці-Подільському. Розпочали зі старого міста. Проте одна з перевірок не обійшлась без скандалу – звернення в поліцію стусанів та садин. За коментарем ми звернулись до власника закладу. Детальніше у відеосюжеті. Мене звати Шендрук Михайло Михайлович, я власник частної садиби по вулиці Онуфрівська, 5, біля річки ми його назвали, бо він біля річки знаходиться. Хочу спростувати інформацію, яка була надана засобами ЗМІ по поводу інцидента, конфлікту, який визник між мною і провіряючими з ревізора. 16 числа, в 13, це було 15, в 13.05 приїхав на нашу територію біля дому три автобуса, і з нього почали виходити люди, незнайомі нам. Один із самих таких крупних мужчин вибіг з першого з автобуса і почав бігти в сторону мого дому. Я знаходився біля входу в дому, біля дверей я його запитав, куди ви і яка у вас ціль. Що я отримав толчок в груди, мене почав відшталкувати і прориватися в мій дім. Я тримався за ручку, дверей не пропускав, так як я не знав, яка ціль і що це за рейдерська атака. Але все-таки случилося, що мене відкинув цей чоловік в сторону і забіг далі на кухню. Я продовжував знаходитися при вході, зупиняв далі непонятних поток людей з камерами, передітими в різну форму. А цей інцидент тривав тут в мене при вході більше 5 хвилин. Чоловік, незнакомий нам, потім назвали його Ніколаєм, забіг на нашу територію кухні, де знаходилася моя дочка, готувала обід на свято наше, день народження. І він туди забіг. Що там відбувало далі? Забіг туди, почав прориватися на кухню, хоча йому теж переградили путь, задали питання, хто ви, що ви, за чим ви туди йдете. Він і почав відталкувати і почав швиряти. Коли вона впала на пол, почала кричати, почали крики допомоги, визвіть міліцію, допоможіть. Я звідси відійшов, прибіг на кухню, силою, скільки міг, витолкав цю людину з кухні, закрили двері. І вже ми в холі нашого дому, в коридорі, почали всі розборки. Він почав представлятися вже тоді, що я являюся ведучим і кореспондентом передачі, як вона називається? Ревізор, передачі «Ревізор». Ми хочемо вас тут провірити. Я говорю, так що ж це правильно, що ж ви зразу нам не представилися, не почали ми це все, як всі в цивілізованій країні, в цивілізованому мірі. Після чого закінчилося тим, що ми викликали міліцію за допомогою, для щоб ми могли допомогти нам розібратися з цим інцидентом. Ну і от чим закінчилося, тим закінчилося. В результаті цього, після того, як викликана була міліція, ми звернулися до медпрацівників, які проаналізували вся ситуація, зняли наші всі забої на руках, в дочки забої, в мене садіна голови. У другої дочки викручена, розтягнута рука від цієї агресії. І ще раз хочу повторити, що саме було не для нас сложновато зрозуміти, що люди не представилися, люди ходили, металися, рвалися, а представилися вже в кінці, через 10 хвилин після того всього, як все случилося. А ви можете сказати, хто саме завдав тілесних ушкоджень вам, доньці? Ну, тілесних ушкоджень завдав нам цей перший чоловік, який називався потім Ніколаєм, високого зросту, хорошої спортивної тілоскладності, який перший забіг на кухню, який тут перший проривався, да, вдарив дочку в груди, є синяки в неї на руках, є синяки на бідрі, в мене забій грудної клітки, в мене синяки на голові, у мене синяк на туловищі є, все це описано в медексперта, все у нас це є.